цей я хотіла б зробити, я вже зробила цей влог, якщо ви його дивитесь ще, про те, як я поїхала в Швецію. Це був мій перший раз за кордоном. І вся моя поїздка, я їхала сама. І що ж, я ще дивлюся. Я просто скинула в Телеграм всі фотки, щоб отак от знати, так скажемо, таймлайн and stuff like that. Тож, перше ми бачимо фотку про вагони. Чого я сфотала його, тому що я просто благала всесвіт, щоб Укрзалізниця мені дала хороший... спочатку, да. Що, куди я взагалі їду? В Швецію? До кого? Сестри мої перші, тому що ми не бачили 2 роки. Був перший спочатку поїхала в Кременецьку, я була в Кремці, вона в рік приїжджала до 2023-му, але я не була вдома, тому ми не бачились. Потім я приїхала у грудні 23-го, і потім ми планували оцю всю поїздку. Очень планували всю поїздку ще звідти. But yeah, anyways. Спочатку, коротше, така дорога. Запам'ятовуйте, це дуже важливо. Я їхала із Запоріжжя нічним потягом, нічним експресом з Запоріжжя до Києва. Я там перечекала у маминої подруги, тому що я приїхала десь о 7 ранку, і мені треба було о 7 вечора їхати з Києва до Przemyśla, якщо вже точно. Przemyśl – це типу Польща. Ну, всі знають, бо що я навіть пояснюю. От, а потім з Przemyśla мені треба було добратися до Вроцлава. Ну там така історія, що почекайте. Бо ви будете в шоці. Це вже жесть, коротше. Так от, вагон, Укрзалізниця. Я сфотала, бо я тупо благала всіх богів, в яких я навіть не вірю. Щоб у мене нічний експрес той, щоб у мене вагон був сучасний, а не отой задрихлений, уже коричневий такий, фу, я його так ненавиджу. Коли я їхала додому з Запоріжжя, це була жесть, тупо там так було душно, і він такий, прям уродливий, якщо чесно, і буду чесно казати. Сорі, Укрзалізниця, за правду сказано. Але да. Ось, а тому я була дуже щаслива, тому що нічний експрес, він уже сучасний, а не отакий дряхлий, задряхлений, вже такий вонючий. Фу. Брія. До речі, що я записую голосове на відео, тому що, Боже, ви що, ніколи не бачили мене? Коротше, приїхали ми десь о 6-7, я навіть не пам'ятаю коли. Мене забрала подруга мами. У неї був кіт, який, сорі, я люблю котів, але він мені засрав всі мої штани. А ще він м'яшка, капець. Він такий спокійний, але я не знаю, чого він такий дьорганий був. Anyways, she had such a big sad on her balcony. А ще трошки було awkward, тому що я ніколи не бачила цю жінку. Yeah, very weird, right? Потім вона мене відвела до... станції, логічно. А що, я сама б добралась. Ну і що? Потім я їхала така, от фоточки, дуже гарні фоточки, но не забирайте в Pinterest. А вам так хотілося? Коротше, потім я капець як зголодніла, тому довелося купувати собі сендвіч. Там що-то один такий бутик вообще. Там що-то намазано сира, 2 ложечки. Нормальний такий сендвіч був. Но він коштував що-то 80 гривень. Nah, what the frick? Отакий просто один сендвіч. Один сендвіч. Просто один, 2 хліба зверху, і там що було трошки загального того, намазано сиром, ладно, пофіг. Коротше, що ти поїла, то вже добре. А потім я приїхала в Перемишль. От ви бачите, що там показано 7:29. Боже, ще оці зміни часу, сорі, якби ми були з Європою в один час, це було б, це було б much better and much easier to, що орієнтуватися, коли там що приїжджає взагалі. Коротше, це була жесть, багато нервів, но be ready, because буде набагато більше екшену. Приїхала в Перемишль, Щоб ви розуміли, о 7 годині ранку, коли там це було... Да, це було 13 серпня. Щоб ви розуміли, то там було 11 градусів. Я була в одній футболці, легких штаньках. Взагалі ні за що не маю, взагалі ні за що не переживала. Боже, я там ще не подохла от того, холоду, щоб ви розуміли, окей? Ладно, накинула оту дурацьку накидку, да. Потім, взагалі, просто, Przemyśl, я, багато не ходила, бо я дуже боюсь загубитися. Я навіть у Вроцлаві теж, багато не ходила. А, кстати, да. Щодо
Ну, бо я реально просто старалась загубитися, навіть коли була ще ну, типу, не гуляла сама. Тому що я боялася, що о, клас, от зараз я загублюся, потім мене буде там шукати, блін, десь в Данії вже, а не в Стокгольмі. Ну ладно. Коротше, я їхала до Вроцлава, щоб ви приймали. 7 годин. А до цього є ще історія. Коротше, що то ми трошки загубилися, коротше, строючи до цих всіх рейсів, тому що ми не розрахували те, що мені ще треба буде цілий день просидіти в Києві. Тобто я не приїду 13-го вже числа. Ми подумали, що 13-го числа я вже приїду В Стокгольм. Але ні. що 12 числа я вже приїду в Польщу. Не тут та було. Бо я приїхала в Польщу тільки, капець. Я приїхала, взагалі я в Київ тільки приїхала 12 числа, щоб ви розуміли. У мене літак був на 12 число. Я ніяким способом не могла просто прибути того ж дня у Вроцлаві. Ой, взагалі ми брали спочатку на Краків. Ну, тобто, того числа, що я так сказала? Того числа я б не могла бути тупо у Кракові, тому що, по-перше, мені їхати було там вже до 3 години, чи скільки, я навіть не пам'ятаю. Ну, коротше, нам довелося скасовувати все, і, коротше, ми втратили дуже багато грошей, точніше, навіть не я, а моя сестра, тому що, вона багачка, вона за все сплачувала, і ще наша бабуся трошки допомогла. Да, so don't think that I'm from rich family, because I'm not. I just have my rich sister and stuff, yeah, my rich siblings. Тож, нам довелося все перед саме. Коротше, вона мене прокляла 100 000 разів. Я думала, вона мене вб'є, коли я приїду в Швецію. Ну, anyways, вона не вбила мене. Коротше, посиділа я у Вроцлаві, боже, у мене та жопа боліла, я ще не відійшла від перемишля, тому що ми там стояли, ми їхали що 9 годин, чи скільки, чи навіть 11. Тобто, розумієте, да? І, та вся поїздка, сорі, чесно, я ненавиджу. Я поняла, що я ненавиджу поїздки, тому що це дуже довго їхати. Anyways, у мене якась тавтологія починається. Приїхала в той Вроцлав. Боже, дякувати всьому, взагалі, я не знаю, навіть дякувати чи ні, бо знаючи ситуацію, що там так багато українців, але все одно дякувати, що там було багато українців у Вроцлаві. Що я хотіла сказати, бо 12-13 числа всі аеропорти, деякі аеропорти в Польщі як спеціально були закриті саме 13 числа, тому єдиний спосіб було їхати у Вроцлав. Єдине місто у Польщі, яке прям, було б нормально. Коротше, да. Довелося нам все переребукувати. Приїхала я в Вроцлав, що-то там стояла, мені треба було, 2 години провести десь те саме. З'їла я така бургера, ще знайду фоточку. Походу я не скинула, от тварь. Anyways, з'їла якийсь бургер в Максі. Don't tell Swedish people, but it was really simple. I don't know. Моя сестра описувала, тому що це шведська компанія, оцей Макс взагалі. І вона сказала, що не казати нікого шведам, то що мені не дуже зайшов бургер, тому що вони обожнюють Макс, що ж їх компанії і так далі. Мені, боже, дякую, да. Но мені попався, потім я вже їхала через 1,5 години, я їхала в аеропорт, тому що мені треба було прибути туди десь за 3 години. Я так і зробила, бо I'm not going to miss my flight. Sorry, but we spent so much money not to do this shit. Anyways. Приїхала туди, а ще мені попався таксист, українець, що він побалакав, взагалі трошки дивний хлопак був, ладно, Трохи дивний живчик був, окей. А головне, що українець, да? Просто його погляди, я б сказала, я просто з ним уже погоджувалась, тому що подумала, окей, да, угу. Просто довези мене і не завези мене в ліс на убитом. Anyways, ми їхали, боже, та дорога просто не закінчилася. Прибула я в той самий аеропорт. А потім я чекала, а ще напроти мене, поки я записувала оце відео, яке я вам зараз буду крутити, напроти мене сиділа українці. Я така думала, що вона на мене дивиться весь час? Що ніколи дівчинку не бачила таку гарну. Збійся. Ось Стокгольм, Орландо, оце було моє, і о 10-й годині я їхала. Їхала. По морю, як Ісус. Oh, that's no. Коротше, я вже в аеропорту. Я купила губку 1,5 літра. Знаєте, за скільки? 17 злотих. 17 злотих зараз це 180 гривень. Нічого. Там, дешевше не було. Тому подумала, ладно. І плюс мені треба випити, ліки від кашлю, тому в мене великого вибору немає.
Да, і плюс я вже випила майже половину, тому що такий сушняк, я не знаю. Ну, типу, я не дуже переживаю, я не знаю, що. Мабуть, це після бургера, який я з'їла. Короче, бургер якийсь купила, теж за великі гроші, але теж сказала купити, типу, що дуже смачно. Я купила, але, якщо чесно, наскільки він хороший. Ну, типу, він непоганий, звісно. Просто що в KFC я майже точно такий же їла і купувала його за скільки там, 70 гривень всього. А тут я його купила, знаєте, за скільки? Майже 350 гривень, по-моєму. Я ж сиджу в аеропорту, я, по-моєму, це вже казала. Це взагалі ж мій перший раз. Тому капець, I'm so excited. Тут капець як гарно, і я дуже рада, що у мене квиток, у мене флайт саме ввечері, прям, точніше вночі, він буде о 10-й, і я приїду о 12-й в Швецію. І мені ще треба буде уточнити, чи точно я там, але я думаю, точно там. Бо якщо ні, то я тупо вриваю себе. Ні, звісно, постпонд. Тому що я їду в Швецію. І плюс побачу кое-кого після 2 років. Тому, да. Звісно, вода за 17 золотих, тобто 180 гривень, це, звісно, це було капець. Я тупо ходила туди-сюди, я розмовляла по телефону ще з Тусі і казала, що типу, я не можу купити воду 1,5 літра за 180 гривень. І він така, типу, що ой, це вже 4 євро, типу, ну ладно, вже типу, купуй, ну у тебе вибору нема. Ну, звісно, що я купила, у мене реально вибору не було. Там був взагалі 1 літр за таку ж ціну, типу, вийшов в Єлі, тому я купила 1,5 літра. Навіть якщо я не доп'ю, це буде хоч трошки коштувати цих грошей, аніж якби я купила 1 літр за 180 гривень з таку ж ціну, що в Єлі. Я сьогодні, коли побачив перший літак в небі, поки їхала, так, кстати, відсиділа всю жопу, сподіваюся, що в мене не буде геморою. Бо я 2 дні в дорозі, я вже задовбалась трошки. Anyways, я сподіваюся, що у мене вистачить часу на пам'яті на телефоні, якщо ні, то anyways. Дуже хотілося сьогодні. Так, я нічого майже не записувала, бо чесно, в мене не було настрою. Типу, я була зрада, що так довго їхати. У плані, я чесно зрозуміла, що я написала це на каналі, тому я просто тут запущу скріншоти. Бо я не хочу повторятися. Ну, коротше, коли я сьогодні вперше побачила літак в небі, я тупо така, я тупо 2 роки не бачила літаків в небі. І що? Ну, взагалі, це офігеть було. Тому я побачила їх сьогодні десь 4 штуки, я думаю. От щойно 5-й. Зажався якийсь. Тому, так, I'm so excited. От я була, типу, що у мене було там, типу, що priority and stuff. Тож я заходила з backdoor. А потім я з'ясувала, що можна було із front door теж зайти. Там мені сказали, що без різниці. Ну окей. Нафіга тоді писати на квитку, якщо без різниці. Ну ладно. А потім ми щось заходили, боже. Якби у мене був iPhone, чи просто у мене працювала тоді камера ідеальна, тому що вона дура, вона щось зламалась, тому що коли я була в Києві, ми з Поліною, коротше. Пішли ото в ботанічний сад. Перед нами була якась парочка, бісяча жорстка. Тому що нас обіцяли, що було дуже спекотно, ще збирався дощ, коротше, було дуже душно. І взагалі ми не знали, що робити ще, тому що нам треба було потім о 7 вже їхати. Не спимо ранку. Тому нам треба було десь просто просеред день. Тому що Маша поїхала дуже рано, блін. Ну, типу, я розумію, чого, але з іншого боку, блін. Anyways, коротше, нас трошки все бісило. І перед нами ще йшла парочка, теж просто бісяча. Тобто, вони що там, блін, вони зараз будуть трогали, they touched each other so deeply, I would say so. Коротше, це було трошки отак от прям. Коротше, ми з Поліною вирішили, або я не пам'ятаю,
вирішив показати їм, типу, фаті зі спини, типу, що, ну вони не бачили, що вони перед нами йшли. Ну, і що, у мене в руках була камера, показала той факт їм зі спини, а що, ну, а у мене впала камера, якби карма прийшла того ж разу, того ж часу, так скажемо, да? Ну, коротше, це була взагалі жесть, тому що скільки шахушки тобі треба бути, щоб мало того, що їм все одно, ну, пофіг було на той факт, тому що вони не бачили цього, так ще ти уронила, камеру за 500 гривень, ідеальна камера за 500 гривень з Samsung, і у мене зламався зум. Типа, я його потім якось вправляла, але по факту воно не дуже й допомогло. Тому що воно ще зламалося, і воно вже не працює. Коротше, до чого я це все кажу? То що там біля наступного літака було дуже гарний місяць. Я дуже хотіла сходити, бо це реально було дуже гарно, але якби да. А потім мені ще пощастило, тому що біля мене, прямо біля мене, тобто next to me, в літаку сиділа того ж українка і її мама, і тому я просила її, типу, що тримати мене за руку. Тому що це мій, типу, що my first time, I'm so scared and stuff. Ну, така, типу, що це взагалі без проблем, типу, що. А потім, боже, коли я вже присіла, мало того, що у мене не працював мобільний інтернет, я не знаю нічого, типу, що я вимкнула вже от этот, типу, що режим літака, я вже увімкнула мобільний, я вже перезавантажувала телефон 100 000 разів, у мене все одно не працював мобільний. Я не могла написати цей слід, тому що я вже прибула. Ну це було жесть. А у неї теж було жесть, що вона хотіла приїхати, коротше, зі своїм, типу, що with her girlfriend and her best friend. Вона хотіла приїхати на машині її подруги, вона хотіла приїхати до мене і забрати мене, тому що, ну, сорі, якби, ну, тоді вночі це, взагалі, от всі таксі там коштують, ну, капець як дорого, тому що, по-перше, це, ну, типу, що, взагалі, з всіх аеропортів, там, вокзалів, це завжди коштує, там, якісь, облачні ціни. Я вибираюсь з того аеропорту, вообще, Стокгольмському, Орландо. Боже, я там тупо 100 000 годин. Я думала, воно ніколи не закінчиться. Але я щось ходила там 5 чи 10 хвилин, я вибираюсь з того. Я просто йшла, типу, за людьми, то, да, но той аеропорт просто не закінчився. Просто я не знаходила той вихід дурацький. Ну ладно, пофіг. Ми заплатили за таксі, чи то, я не пам'ятаю, навіть 1500 гривень. Мабуть, навіть більше, але ми реально заплатили дуже багато. Тобто. І, коротше, коли приїхала моя сестра, вона сказала, що типу, у них зламався машина прямо тоді, коли треба було їхати. Коротше, всі були дуже розстроєні. І тому що нам з сестрою довелося платити за таксі з Швеції до їх, типу, що, ну, вони живуть, типу, як в передмісті, але не зовсім, типу, що, як там називалось? Упанс Весбі. Єс, я нарешті можу вимовити. Якщо це правильно, правда, я вимовила, ну пофіг. Ну, якщо чесно, то що ще до літака, то що кажуть, що типу, блін, там, типу, що от коли приземляєшся, там це турбулентно, що це найгірша частина літаку. Якщо чесно, для мене це було, ну, прям така класна, коли ти трошки підіймаєшся, і коли воно спускається, це дуже класно, по-моєму. Типу, реально дуже класно, но вухо забиває, що капець. Но коли воно взлітало, я буквально думала на срух штани. Типу, на срух прям такого жиденького, ріденького, прям такого, О, наступного дня така стою я. Фоточки, ну а потім буде відео. Оксі, у мене нормальна камера, я офігела. Що ти хочеш? А що ти пропонувала спочатку? Що ти пропонувала спочатку? Можна спочатку сходити бобу купити. Давай. Скажи, на телефоні мало пам'яті. У тебе багато пам'яті? Багато пам'яті у тебе? Так. Ну тоді, якщо ти не будеш знімати. Ну я тобі це телефон дам. Ага. Бо там, коли заходиш, там от проходиш, там моя робота була. Guys, hi. Ага. Ми зараз підемо в найкращий bubble tea shop. Це який ти казала 500 гривень коштує? Чи так. Це реально. Тут дешевше нема? Ну є, але вони такі собі. Я ходжу тільки в ті, які смачні. Бо наше мені купляти щось. Ну да. Ну навіть якщо, знаєш, типу, воно дешевше буде коштувати, ти типу воно просто того не варте. Ну типу я куплю менше на 30 крон, але воно буде гавно по якістю, і нахуй я взагалі це купляла. Ага. А у тебе, кстати, ти ж теж ото з інтернетом? Так. Да, єс. Є, ми! Бонус тім! Блін, хто? І пан. Це що таке? Це бабл ті. А, сюди йдемо? Так. Є.
О, Оливье Родриго. А Coconut Milk, кстати, you think you just fell out of coconut? You think you just fell out of a coconut tree? Так. Coconut Milk, воно ж типа безлактозне? Так. Yeah. Блін, я дуже боюсь, коротше, ну, не попасти, коротше, знаєш. Щас. Ще, що не вмієш, так. Don't laugh. You can't laugh. У тебе з чим? Pineapple. Не пробувала? Мені твоє трошки більше подобається. Не знаю. Мабуть, через те, що це на нас. Я майже все пробувала там. Угу. Ну, солодих чай. Да. Бо я не ризикую з будь-яким молоком. Навіть з вівсяним. Ти погано вівсяного? Ні, але, типа, якщо дивлячись, що я поїм перед цим. Це бізнес-район, дуже в основному тільки дуже в основному тільки всякі офіс buildings. А тут, до речі, ми прийшли, напевно, але тут офіс Candy Crush. Тут офіс, от той, що ми пройшли, там офіс Candy Crush. Що таке Candy Crush, котрий гра? Так. Бро! Це шведська, це мені здається шведська гра. Кстати, а хіба не мама була зависима від неї? Мама може. Да! Офігеть! На 24 серпня, до речі, воно стає синьо-жовтим. Да. Я, типа, серйозно не знаю, що за хуйня відбувається. Я, кстати, тільки нещодавно дізналася, то що у вас у королівство, це взагалі так. Ну так. Ми можемо, до речі, зараз піти до королевського будинку. Да? Він недалеко? Нам по дорозі. До речі, дякую шведською, це так. Просто так. Так. Як наш єс. Єс це я. Бо. Капець. Або ти просто кажеш, єс це я. Хіба. Офігеть. Це мамін рай. Може мамі щось купити? Да, кстати, давай. Може, чашечку? Вона ж фанатка. Так. Да, давай виберемо якусь. Так, можна чашечку. Яку ти думаєш? Мені подобається малишка Міо. Значить, таку. Тут можеш таку. Або це з мамою. Сумочка. Тут ще є. О, такі ще є, так. Та ні, я думаю, така прикольна. Більш прикольна. Аніматроніки. О май гад. Сейчас заходит світ. Офігеть. Тут ще. Ось інстаграм. Він залобім. У тебе це є. У мене це є. Це найс. О! D6? Так. О, офігеть. We got the map. О, да, кстати. Маша жорстка фанатка NCT і Поліна жорстка фанатка The Boys.
Хочеш собі якийсь? Ну, я не знаю тебе. Ну, або. О! Міна. Nina. Nina. Офігеть. Рошен. Яку конфету не купи, це не то. От Рошен. Як би я не була на казала. Це Королевський палац. О, оце? А, ні, це не Королевський палац, це просто якийсь парламент, щось А, таке. да. Але це вхід до, бо там, то це Королевський палац. Оце? Ага. Я сфотою. Це Королевський палац. Мені так бісить, що в телефонах ніяк не зроблять таке, що типу, ти знімаєш себе, так? А потім можна повернути, як в інстаграмі, типу, знаєш. Ну тут так не можна, так. Типа, блін, стільки функцій вже придумали, ну цю ніяк не зроблять. У мене паніка, коли починають розмовлятися акцентом часто. Наш вообще, типа, оці всі королівські споруди такі великі будівлі. Не знаю. Що вони тут роблять? У мене дуже звичний акцент через те, що я дивлюся щось і британське, і американське, типу. Ну там або блогерів, або якісь подкасти слухаю. І тому у мене трошки, ну, змішане, коротше. На цій площі тут новорічний, точніше, крісмас ярмарок. А, так? І цей тут дуже смачний гарячий шоколад. Але тут немає лактозу і варіантів. Блін. Але Ну, кстати, я колись робила вдома то, що з шоколадом. У мене така страчка була, ти не уявляєш. Тому я більше ніколи не робила це. бачиш, тут такі булочки. Блін, мені подобається такі сходи, але як би, типа, взимку. А взимку важко. Блін, тут ця вулиця дуже гарна. Так, це моя улюблена. Це маленький Ісус. Де? Капець тупо. Я просто багато разів чула. Чесно кажучи, у мене дуже погано з іменами. Типа, Це Чапел Чапель? Чапел? Роу. Я так давно читала, типу, коли я була ще в elementary school. Тому я, чесно, нічого не пам'ятаю. Ну, кстати, скільки воно коштує? Мамі таку треба дівчину. Реально. Блін, тут сосиски можна вийти. Ми можемо зайти в магазин з всякими мангами, книжками. Давай. А, це те саме. Put that down. For real. Торі Фокс. Все, будь ласка. Я не мел. О май гад, це Супер Маріо. Прикол. Ми таки не пограли, кстати, сьогодні. Так, до речі, ми так не пограли. Угу. Це з цим самим. Ось ковбаюся, правильно роблять. Кстати, мені Поліна, колись я, коротше, прикидувала твої відеоповідомлення, там, наприклад, ти розповідала про цуки, є штуки. Коротше, я така, я стояла в цьому, в In the Crowd, і я така, типу, і вона така на мене подивилася, і вона така, і я така, і вона така.
І Поліна, коротше, казала, що у нас схожі голоси з тобою. Вона що? У нас схожі голоси з тобою, і сміх теж. І я спочатку не чула цього, а потім я почула це. А, реально? Да, нещодавно я почула це. Ні, у нас так, насправді так. Я теж про це думала нещодавно. Я вчора думала про те, що коли ти приїхала, У мене трошки глибокий голос. Так, і у мене теж. І, Да, типа, да. І ми коли з тобою розмовляємо, у нас реально голос зливається. Да, у нас зливається трошки. У мене трошки поломане, якщо чесно. Типа, я коли особливо сміюся, ну прям у мене annoying сміх. Але знаєш що, це як у мене з Андрюшею був довгий час у нас однаковий голос, бо мама нас... Да, і мама вас питала по телефону. Так, але у Андрія поламався голос, а у мене не залишився. Ага. Але тепер у нас з тобою однаковий. Да. Я, якщо чесно, хочу в туалет, трошки писати. Ну, ти голодна? А що ти хочеш? Ми поряд може свої такі по кафе. Ага. Ну, пішли пісять З мамою? з Мамоленд. А, з Момоленд? You are my everything. Це місто типу, відоме тим, що тут найвужчі вулички. Це старе місто, тут зазвичай жили до цього як бідні люди, щось таке. Я не знаю. Але бачиш, тут у нас такі маленькі вулички. Але потім воно стало багатомільйонним. I love Swedish girls. I love you. Це перший раз, коли я нарешті навчилася тримати палички, про що я ніколи не вміла. Не знаю, для мене це було прям mission impossible. Ну да. I can't hold chopsticks. Man. Wow. І я навчилася тримати палички. Стоп, подожди, це кімбап? А це Сушмі. Угу. Oh.